Добрий день всім, хто мене бачить. Дякую за запрошення. Вітаю з Днем української мови і писемності. Насправді я народився в сільській місцевості Херсонської області, тієї області, яка вважається Півднем України, з російщиною, і так воно, мабуть, і є, але все-таки основна мова Херсонської області – це так званий український суржик. Він не російський ніякий, а український. І до 17 років, тобто до закінчення середньої школи в ПГТ Каланчак, СМТ Каланчак, те, яке зараз стало тимчасово кордоном з окупованою територією Криму, я розмовляв виключно українською мовою. У нас були там деякі осередки російської мови, переселенці з так званого не чорноземі російського, але, вибачте, це була українська мова, я нею розмовляв. Я вступив в Київський університет Шевченка на фізичний факультет, і там я був змушений розмовляти російською мовою, яку я, звичайно, розумів, яку я знав. Я був відмінником в школі, тому писав нормально диктанти, твори російською мовою. Не було в мене питань взагалі, знаю. Тим паче, ті, хто любили дивитися передачі «Штоді, когда» і «Очевидно, невероятно», вони йшли російською мовою на першому радянському, єдиному, здається, каналі, який я міг дивитися. В школі. Я не можу сказати, що я здивувався, я знав мовну ситуацію в країні, яка називалась Радянський Союз, і тому я не можу сказати, що я перейшов з російської на українську. Я навпаки переходив. В університеті, звичайно, ми спілкувалися російською мовою в основному. Були люди, з якими ми говорили українською мовою, це, як правило, люди, або які принципово розмовляли українською, причому це не означає, що вони були з Західної України. Просто є люди, які раніше до цього дійшли, або у них був якийсь певний урок свідомості. Це важливо, як виявляється, тому що, на мій погляд, усвідомлення необхідності українізувати цю країну, як це не дивно звучить, тому що не існує німецизації Німеччини чи чехізації Чехії, це якийсь нонсенс, да? Але тим не менше, таке усвідомлення у нас з'явилося у всіх і в мене, зокрема, в часи перебудови. Коли ми починали читати там літературну Україну, було таке популярне видання, і всі інші якісь тоді масово з'являлися літературні видання, книжки, які розкривали історію України, які розказували, що все, що ми вчили в школі, було не так. Це, звичайно, зіграло на, ну, якось на свідомості нашій, що як таке можна жити до 16 років моєї, принаймні, потім приїхати і перейти на іншу мову в тій же самій країні. Це було нонсенсом, але яка, на мій погляд, є важлива історія з викладанням української мови, з переходом на українську мову, з так званою українізацією, хоча це дуже грубо, ну окей, хай буде це слово, воно мені не подобається, бо в країні, яка називається Україна, яка існує, власне кажучи, тому що є носії мови іншої, відмінної від усіх інших мов світу, української, мені здається, що країна будується згори. Будь-яке суспільне групування, воно також кимось керується. Фірма очолюється певною людиною. Державні підприємства очолюються людьми, гурти очолюються фронтменами, передача є продюсер. Величезну роль грає, якою мовою керівник розмовляє своїми підлеглими. От коли почало під час перебудови, потім незалежності України, у нас в Академії наук, де я працював по завершенню університету Шевченка, з'явився науковий керівник Дмитро Миколайович Говорун з села Опішня, вірніше селища Опішня знаменитого Полтавської області, знаєте, кераміка пішнянська. Він говорив виключно українською мовою. І він був нашим керівником. Повірте, це дуже сильно вплинуло на мовну ситуацію в нашій невеличкій лабораторії молекулярної біофізики в Інституті молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Половина людей знали мову, я там, ще мій безпосередній керівник, дехто не знав, бо дехто народився в Росії, так військова доля занесла батьків, але врешті-решт за 5 років ми всі почали розмовляти українською мовою. Плюс-мінус. Мораль. Якщо викладачі гуртків будуть вести українською мовою гуртки, клянусь вам, діти будуть прекрасно з ними розмовляти українською мовою. І, звичайно, викладачі гуртків секції не будуть відповідати за те, якою мовою спілкуються діти після того, як підуть в сім'ю або десь на вулиці. На жаль, моя дитина і молодша, і середня, і старша, всі троє моїх дітей, вони в школі розмовляли з своїми дітьми переважно російською мовою.
Цьому я бачу величезний недолік, в тому числі нашої гімназії академії, де всі викладачі прекрасно володіють українською мовою, але чомусь вони іноді можуть між собою спілкуватися з російською мовою. На мій погляд, це неправильно, і це не стосується жодної статті закону України про мову. Це просто неправильне мовне середовище моєї дитини, яка з дитинства зі мною розмовляє тільки українською мовою. В Інституті молекулярної біології і генетики ще до незалежності, мені здається, ми перейшли на українську мову. Зараз ви є свідками того, як за рішеннями каналів телевізійних, через те, що з'явився закон ще, по-моєму, при Януковичі, не пам'ятаю, коли, ще до закону про мову, який було прийнято попереднім, скликанням, так би мовити, Верховної Ради, але вже були якісь мовні історії, мовні квоти. Да? Телебачення поступово переходило на українську мову. Керівники каналів просто сказали деяким своїм телевізійним селебрітіс, ведучим, ну, ведучим, як правило, це не треба було казати, тому що вони в основному були україномовними, хоча є виключення, ми знаємо з Марічкою, ну, скажімо, членам журі. І вони перейшли. Зараз Влад Яма абсолютно нормально, пристойно, ну, взагалі без проблем спілкується українською мовою. Микола Тищенко, одіозний депутат, але тим не менш поважний член журі майстер-шефу телепроекту, перейшов на українську мову. Більше того, коли Микола Тищенко, якого я прекрасно знаю ще там з ігри патріотів, там ми з ним познайомились і розмовляли російською в основному, він зараз зі мною спілкується українською мовою, йому це потрібно. Мораль. Зверху сказали, розмовляйте українською мовою, почали розмовляти. Абсолютно без проблеми. Вчитись українській мові набагато простіше, ніж багато кому здається. Ну, для мене взагалі це не питання, і не було ніколи питанням, якою мовою вести телевізійну програму в Україні. При тому, що я сам вихідець, ну як вихідець, я, моя телевізійна школа, мій університет, там чи аспірантура телевізійні були в Москві, в телекомпанії «Гра», та яка виробляла що, де, коли. Але коли ще був живий Олександр Олексійович Зінченко, який зробив телеканал «Інтер», ну, вірніше, вони з друзями, який транслював багато російського контенту, він запропонував вести якусь передачу. У мене не було мовою, не було питанням, яку мову використовувати у тій передачі, невідомі, яку я буду вести там ще на каналі «Інтер». Тому що я, скажу вам чесно, я не розумів, як я можу вести в Києві на українському каналі передачу не українською мовою. Я приїду до себе там в село Виногради, де Херсонської області, де ще жива була бабуся, вона скаже, а чого ти розмовляєш російською? Вона просто цю тупо не зрозуміє. Тому мені простіше, скажу вам чесно. Мабуть, складніше тим, хто народився з дитинства в великих містах, чи там на Сході, чи десь іще. Але ви розумієте, коли ви кажете на півдні, я категорично відкидаю все, бо я сам з півдня. Південніше не буває, південніше тільки Крим. Мабуть, їм складніше. Але, вибачте, ну, не до кожного разу повинно доходити, що там при Януковичі верхівка, вона взагалі була не української ментальності люди. Я вам зараз перерахую людей, які керували тоді країною, там, ну, так, не знаю, там Янукович, там Колєсніков, Богатирьова, Єфремов, Чечетов, Табачник. Це люди взагалі без української ментальності. Вони тупо, от іменно слово тупо тут вживається не ну, в конкретному сенсі. Вони не розуміють, чому ця країна є Україною, чому ми повинні бути Україною незалежною і з українською мовою. Такого не повинно бути. Це от знову ж таки, що країна будується згори, і риба також гниє з голови. Це гниття незрозумілих людей для України, хоча от дехто з них народився в Україні, привело до того, що їх було вигнато з цієї країни. На жаль, великими жертвами. Я можу назвати декілька ще людей, які перейшли на українську мову публічного спілкування. Наприклад, є такий відомий, мабуть, найпрофесійніший в цій країні музичний продюсер Юрій Нікітін. Не знаю, як він спілкується з вами, але зі мною він спілкується українською мовою, тому що на останній, ну, передостанній церемонії ЮНА ми сиділи разом з Олею Горбачовою, його дружиною, яка вела колись мелораму на телеканалі «Інтер» українською мовою, звичайно, хоча вона з Кривого Рогу і побутує мова її російська. Вона сказала, я змусила Юру перейти на українську. Я кажу, не вірю. Сидить отут Юра, тут Оля, ми з нею розмовляємо українською мовою, Юра мовчить. Я кажу, Юра, українська мова це означає, ти ніяк не говориш. Він, ні, Ігоре, я вже перейшов. Чому вони так зробили, я не знаю. Я точно знаю, що Юра Нікітін може ще 100 років прожити, не користуючись взагалі українською мовою. Але вони все зробили. І молодці в цьому сенсі. Повертаючись до мовної ситуації в школі, де навчається моя дитина. Я не розумію, чому у них немає 100% українського мовного режиму. Може, слово режим неправильне для школи, і може, педагогічно воно зустрічає супротив зрозумілий, але коли до мене в гості, ну, в наш дім приходять подружки
моєї дитини, їх там багато, вони всі зі мною спілкуються виключно українською мовою, тому що вони знають, що я спілкуюся українською мовою. Взагалі немає питань. Ще до війни я часто бував в Москві, ми там приятелюємо з моїм кумом, і я в Москві розмовляв зі своїми дітьми виключно українською мовою. Якщо хтось з них переходив на російську, тому що там були всі росіяни, я просто казав в очі, що Поля, я розумію українську. Взагалі не було жодних питань. Спочатку москвичі якось так дивилися косо, але серед них було половина людей, які розуміли, чому так відбувається. Треба вживати українську мову всім, хто її знає. Це однозначно для мене висновок. В останні, думаю, років 10, Тарас не дасть збрехати, від мене майже не чують російської мови в публічному спілкуванні точно, в передачах однозначно. Може, десь вживу, ну то таке. Це не є для мене проблемою і не є абсолютно ніяким острахом. Слава Богу, я розумію російську і розумію англійську, хоча англійською говорю гірше. Моє спостереження в шоу «Україна має талант» і «Х-фактор» і в «Караоке на Майдані» особливо каже наступне. «Караоке на Майдані» з'явилось в 1999 році. Тоді, клянуся, більше половини людей казали, можна я перейду на русский? Я кажу, нема питань, я російську мову розумію, переходьте. В кінці існування цієї передачі, якої вже нема, підкреслюю, вона закінчилася в 2019 році, зі мною майже ніхто не розмовляв російською мовою. І не мало значення, звідки людина походженням мається на увазі з України. З Криму, причому кримські татари на українську прийшли набагато швидше і зрозуміліше, на мій погляд, ніж ті, хто так звані росіяни, які живуть в Криму. Сходу, я скажу більше того, мені робили самому зауваження, коли я раптом переходив, от пам'ятаю, в готелі «Донбас Палас», я в Донецьку перейшов на російську мову чомусь. Мені адміністратор, дівчина сказала, Ігор, будь ласка, розмовляйте по-українськи, ми вас розуміємо. Взагалі немає питань. У мене був єдиний випадок в своєму житті телевізійному, коли все в Тополі, там, правда, не було телевізійної зйомки, ми грали в караоке на Майдані, підійшов мужчина якийсь такий, якщо його описувати поліції, то ніяк, я б не зміг його описати, просто якийсь середній чоловік каже, що це ви тут в Севастополі по-русски? Його зашикав натовп і просто вигнали. І він пішов червоний, як рак, бо в Севастополі дали зрозуміти, що я там можу спілкуватися українською мовою взагалі без питань. Я прошу всіх викладачів, хто не байдужий до долі цієї країни і до долі дітей, тому що діти ваші, клянусь вам, будуть дуже обмежені в своєму розвитку, якщо закон України буде виконуватись і ніхто не збереться його поплюжити від Конституційного суду до якихось маргіналів з проросійських партій. Вашим дітям буде набагато легше жити в країні, і це буде абсолютно чесно. Не можна жити в Швеції, не знаючи шведську мову. Не можна жити в Об'єднаних Арабських Еміратах і не знати арабської мови. Це просто нонсенс. Звичайно, можна жити на Брайтон-Біч і розмовляти тільки російською мовою, але ті часи вже пройшли, і до того ж, слава Богу, ми не росіяни.